З одного боку, ми бачимо, що рішення Путіна про визнання документів цих терористичних організацій, так звана націоналізація майна, українського майна на окупованій території, все це кроки, які показують, що Росія не виконує домовленості, які вона взяла на себе. Для мене, наприклад, немає нічого нового в цьому, тому що ще німецький канцлер Бісмарк, попередник канцлера Ангели Меркель, писав, що гарантії дані Росії не коштують паперу, на якому вони підписані. І події, і кроки Росії на Донбасі це підтверджують. Ми з самого початку говорили про те, що Мінськ, можливо, він і виконав якусь часткову функцію там зупинення великої війни, хоча ми бачимо 15 тисяч обстрілів за тиждень на Донбасі, про яке зупинення війни ми можемо говорити. Але водночас Мінські домовленості не можуть виконати ключове завдання – це відновлення територіальної цілісності і суверенітету України над територіями Донбасу і Криму. Найбільш прикро, що в Мінських домовленостях жодного слова не згадується про Крим. Більше того, я стверджую, що і Ангела Меркель, шановна канцлер Німеччини, і президент Оланд, вони фактично втрьох, Путін, Оланд і Меркель, грали проти України. Тому що ті Мінські домовленості, які були підписані, вони спочатку передбачають політичний процес, легалізація терористів через вибори, амністія і все інше, і тільки після цього начебто виведення зброї і перекриття кордону. І це одразу було зрозуміло, що Мінські домовленості не працюватимуть, тому що українське суспільство не прийме легалізації ракової пухлини російської агресії. Тому сьогодні весь світ визнав цей очевидний факт. Я пам'ятаю, як в моєму кабінеті на фракції був і посол Німеччини колишній, і нинішній, і нещодавно зустріч із міністром закордонних справ Німеччини, а кілька місяців тому ми зустрічали з міністром закордонних справ Франції, і вони вимушені були визнати, що неможливо внести зміни до Конституції, неможливо провести вибори на Донбасі, якщо немає врегулювання безпекового. Поки Росія не прибралась до чортової матері з Донбасу і Криму, ні про який політичний процес не може бути і мови. Ми переконані в тому, що Сполучені Штати... до речі, щодо нормандського формату. Це ж нормандський формат, це, до речі, був вибраний за ініціативою української сторони. Мовляв, розберемося без Сполучених Штатів, розберемося без гарантів по Будапештському меморандуму, хоча це з самого початку було невірне рішення. Сьогодні міністр закордонних справ Клімкін і президент Порошенко уже закликають те, про що ми упродовж останніх більше ніж 2 років говоримо, що переговори мають відбуватися в Будапештському форматі. Ті країни, які гарантували нам недоторканність, суверенітет і захист в обмін на ядерну зброю, повинні сьогодні платити по векселям. Тому ми наполягаємо на зміні формату переговорів. Має бути Будапештський формат за участю Сполучених Штатів, Великої Британії, Китаю, Євросоюзу, Росії, бо, знаєте, сусіди не вибирають, на превеликий жаль. І тому вимушені рахуватися із цим фактом. А ви розумієте механізм, як можна було би Україні довести до цього, щоб змінити формат? Звичайно, треба в першу чергу відстоювати національні інтереси України. Треба не прогибатися, не намагатися демонструвати гнучки спини і переконувати партнерів у тому, що алгоритм розв'язання, припинення війни на Донбасі, який нам нав'язують за рахунок територіальної цілісності, за рахунок легалізації плану Кремля, він фактично розколює країну із середини. Тому що це те, чого від нас добивається Путін, і Лавров постійно це озвучує, і само початку, із 14 року, з початку війни. Тому українська влада повинна відстоювати національні інтереси України в першу чергу. Сьогодні, на жаль, з цього приводу є великі сумніви. Рішення РНБО – це було вимушене рішення, тому що коли ми бачимо, що ця блокада веде до протистояння, до розбрату, до чвар, до коли брат на брата йде, то і президент Порошенко, і РНБО були вимушені прийняти таке рішення, бо наслідки від блокади економічні, вони будуть значно менші, ніж коли буде розбрат у суспільстві. До речі, ви тут, як фахівця з питань захисту України, щойно прокрутили мою шановну колегу Юлію Тимошенко. Не думаю, що це найкращий приклад захисниці України, тому що в 2014 році, коли треба було захищати Крим, Юлія Тимошенко розказувала, що не треба провокувати Путіна, не треба захищати
захищати Крим, не треба виводити зброю, треба бути як голубі миру для того, щоб не провокувати Путіна. А сьогодні вона із себе строїть велику захисницю. До речі, в попередній частині програми я бачив, як ви цитували Тимошенко щодо Тетерука, що він російський розвідник. Я не знаю, чи російський розвідник Тетерук, хай спецслужби розбираються, але те, що Тимошенко з Путіним, Бог знає, скільки років сидять на газу, на корупційних потоках, це відомо усьому світу. Тепер щодо блокади. Є кілька складових цієї блокади. Економічна, політична і, скажімо так, моральна складова. Що стосується економічної складової? Покажіть мені, що виграла Україна від блокади. Я бачу, що ми програли від блокади. 40 мільярдів гривень втрачених податків, які були заплачені тими підприємствами. Я вже не кажу про наші підприємства на контрольованій нами території, коли вони будуть зупинятися внаслідок нестачі продукції. Це економічна складова. А от ви знаєте розрахунки, скільки приблизно ці втрати? Ще раз можете цифру підкреслити? Звичайно, це досить легко спрогнозувати, коли ви подивитеся за результатами минулого 2016 року. Оці підприємства, які в нас віджали на окупованій території минулого року, заплатили до державного бюджету України 40 мільярдів гривень. Крім того, вони принесли валютну виручки до українського бюджету більше 2 мільярдів доларів. На 40 мільярдів гривень – це приблизно 40% оборонного бюджету, наприклад, цьогоріч. І 2 мільярди доларів втраченої валютної виручки. Оце для, так, навскидку. Я вже не говорю про відсутність зарплат, про скорочення робочих місць, про відсутність податків до місцевих бюджетів і все інше, все інше. Це економічна складова. Тепер політична складова. Якщо ми говоримо про інтеграцію Донбасу, давайте кожен з нас відповість на питання. А блокада Донбасу наближує Донбас до України чи віддаляє Донбас до України? Я вважаю, що коли ми заблокували цю частину, ми фактично від неї відмовилися. Тому і третя складова, моральна, скажімо так, суспільна, соціальна складова. Там 3 мільйони людей. Ми кажемо, Донбас – це Україна, це тимчасово окупована територія. Там наші українці, які стали заручниками, влада їх не захистила, вони заручники окупантів російських, вони заручники терористів. Там багато людей старшого віку, в тому числі моя рідня, які не змогли виїхати звідти не тому, що вони сепари, а тому, що їм немає куди їхати, за що їхати. Моя тітка, яка померла в Алчевську, вона лежача була, вона навіть не могла б виїхати, якби навіть хотіла. І таких людей там дуже багато. Чи то правильно, рішення РНБО неправильне? Чи правильно, я зараз скажу, чи правильно казати, ми відмовляємося від цих людей? Ми кажемо, давайте ми заблокуємо, і коли ми звільнимо, ми до вас прийдемо. Я не знаю, коли ми прийдемо туди. Бо якщо така політика, то може ми йтиме 20, 30, 40 років чи 50 років. Рішення РНБО було прийнято під тиском громадськості. Громадськість в Україні налаштована на підтримку блокади. І люди мають право, тому що, наприклад, коли ветерани АТО блокують, вони обурені тим, що влада бездіє, що влада 3 роки нічого не робила для пошуку альтернативних джерел енергопостачання. Але ви перерахували резони, чому не варто блокувати, але громада чомусь за. Як це змістити? Люди можуть помилятися. Громадська думка може помилятися. От вам приклад у Фейсбуці. Я думаю, що всі, хто трохи завісав у Фейсбуці, бачили. Днями розповсюдили фото однієї колоритної судді з Рівненської області. І не сподобався її макіяж, її зачіска, що про неї нещасно тільки не казали. А потім, коли виявилося, що ця жінка, колись на неї напали злочинці, вона зазнала 13 ножових поранень, що це нормальна людина. Сьогодні я дивлюсь тих, хто її вчора поливав брудом і розказував, що вона похожа на дикобраза, сьогодні перед нею вибачаються. Тому громадськість може помилятися. Я стверджую, що ця блокада не наближає звільнення Донбасу. Я вже не говорю про економічні наслідки. Але я погоджуюся із тим, що громадськість і українці мають право на вираження своєї думки. Праві вони чи не праві, час покаже. І ми через певний час, отут, я сподіваюся, що колись ми на дебатах із Тимошенко зустрінемося, да? І ми піднімемо цю тему, обговоримо її через півроку, через рік. Можливо, громадська думка тоді поміняється. Щодо рішення РНБО, це, зрозуміло, було вимушене рішення, бо коли стоїть на кону розкол країни, розкол суспільства, РНБО іншого рішення не могло прийняти для того, щоб пригасити страсті, для того, щоб не допустити розкол суспільства. Тому що коли поліцейські нападають на добровольців, а добровольці нападають на поліцейських, це абсолютно неприпустимо і від цього виграє тільки ворог, коли українці між собою сваряться, чубляться. Тому завдання
бажання наше – це єдність. От сьогодні ми урочисте засідання парламенту було сторіччя Української революції 17-21 років. Ми втратили українську державність з однієї причини, тому що між українцями не було єдності, тому що ми за рік міняли по 5 влад, і кожна наступна розказувала, яка погана попередня влада. У підсумку втратили державу і, як наслідок, Голодомор, мільйонні жертви і все інше. Цей історичний урок, безперечно, він надзвичайно болючий, той, який треба пам'ятати, вивчати і повертатися до нього знову. Вивчати – то півсправи. Дуже важливо не наступати знову на ті граблі. Дуже важливо сьогодні пам'ятати, що головний наш ворог – це російський агресор. І ми повинні всі українці об'єднуватися, тому що коли через те, що Тимошенко прагне влади, чи через те, що Ляшко прагне влади, чи ще хтось прагне влади, ми з вами розвалимо країну, знищимо країну, втратимо державність, нам люди цього не пробачать. Тому що, якщо, не дай Бог, Московська Орда окупує нашу країну, це будуть мільйонні жертви і нові голодомори, і нові репресії.